І вас також вітаю. Розпочнімо із страхування. Чому саме із дорожнього фонду і взагалі, чи можемо ми собі дозволити ось таке страхування суден, які працюють у рамках ось цього зернового коридору? Чи держава Україна може собі це дозволити і чи, так би мовити, вартує одне іншого? Дивіться, ми дуже зацікавлені в тому, щоб зерновий коридор працював. На сьогоднішній момент страхові компанії, які страхують ризики суден і грузів, що йдуть по зерновому коридору, ставлять достатньо великі премії до страхових платежів. Тобто, в дійсності, застрахувати корабель, який йде в одеські порти, для того, щоб загрузитися українським зерном, коштує судовласнику дорожче, ніж зайти в будь-який інший порт. Тобто ми маємо розуміти, що судовласники і власники грузу платять додаткові кошти для того, щоб в дійсності заводити сюди свої кораблі. Існує надзвичайно великий ризик того, що, незважаючи на такі страхові відшкодування, все рівно будуть нищитися кораблі через російські атаки. Так от, в бюджеті, в змінах до бюджету на 2023 рік передбачено 20 мільярдів гривень для того, щоб додатково страхувати ризики тих судовласників і власників грузів, які, будуть йти по тому зерновому коридору. У нас є велика надія, що цього не буде. У нас є велика надія, що не буде потрібно виплачувати. Тобто це є не безумовна сплата, це є сплата у випадку надзвичайних подій. Але формально ми таким чином, скажімо, даємо додаткові гарантії тим, бізнесменам, які приймають участь в роботі зернового коридору. Чому саме дорожній фонд? От чого потрібно навіть з такої законодавчої точки зору, також, можливо, для наших глядачів якось пояснити, чому саме потрібно, щоб це було законодавчо оформлено, бо виглядає так, де дорожній фонд, а де знаходиться аж зерно і зерновий коридор? Ні, чекайте, дорожній фонд – це є спецфонд. Це не фонд загального, це не загальний фонд державного бюджету. Тобто, коли ви в загальний фонд державного бюджету щось засовуєте, ви збільшуєте дефіцит. Дорожній фонд на сьогоднішній момент має кошти, необхідні для того, щоб, ще раз говорю, це ж не безумовний платіж. Тобто, формально в дорожньому фонді ті гроші є. Вони можуть виступити гарантом у випадку надзвичайних подій. Є надія, що цього буде робити не потрібно. Просто потрібно це оформити саме таким чином, так, що у випадку чого ми можемо звідти використати гроші. Бо якщо цього не буде, не зможемо і будемо мати великі проблеми. Ще раз повторюю, це не є безумовний. Тобто це є платіж у випадку настання події. Якщо вона не настане, якщо все буде добре, значить тоді все буде добре. І ще так само подібну ж ситуацію зараз маємо із фондом ліквідації наслідків. Тобто є там перелік тих, насправді ті, що підпадають, навіть так, звичайній людині, яка дивиться, це на компенсацію за зруйноване житло, це на те, аби люди могли і придбати десь нове. Але сюди так само додали і змогу, таку можливість теж виняткову використовувати безпосередньо на оборону. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми так само страхуємося, чи в тому, що ми вже маємо якусь, на інші питання бюджету, нам допомагають там партнери, ми маємо впевненість в тому, що все буде тут окей, то звідси ми, наприклад, можемо перерахувати кошти у випадку чого ще на оборону, додаткові, бо звідти ми не можемо їх взяти. Дивіться, це є 35,5 мільярдів, трошки менше, 35,3 мільярди гривень. Вже прийнятий порядок використання коштів. По цьому фонду відновлення там є напрямки, що безпосередньо стосуються відновлення зруйнованих в результаті агресії об'єктів критичної інфраструктури житла. До речі, це питання ж піднімалося ще в 22-му році, тоді воно не знайшло підтримки. І тільки зараз у змінах до державного бюджету на 23-й рік, які, були проголосовані, з'явилася така можливість теоретична використання спрямування коштів цього фонду
в надзвичайних ситуаціях на потреби безпеки оборони. З моєї точки зору, це є до деякої міри такі гарантійні гроші. Вони будуть використовуватися при наявності якихось касових розривів по загальному фонду державного бюджету по фінансуванню власне з основних джерел видатків на безпеку оборони. Тобто, в принципі, ще раз говорю, це також до деякої міри там можливість знаходження додаткових коштів у випадку виникнення надзвичайних потреби.